вас в ефірі програма «Місто» з новинами четверга, 2 квітня, в студії Анна Паукова. Коротко про головні теми випуску вже зараз. Подробиці за хвилину. Буде нова дорога. Триває реконструкція мосту, що з'єднує селище Рахманівка та Степове із Кривим Рогом. Виховувати своїх лідерів сьогодні в місті ініціативну молодь навчали європейським принципам місцевої демократії. Акція «В блакитних кольорах» сьогодні в Кривому Розі вперше пройшов захід на підтримку людей з аутизмом. На порозі Світлої Пасхи у храмі святого великомученика Пантелеймона прихожани почули духовні настанови єпископа Дніпропетровського і Криворізького Симеона. Майстер пластики званням заслуженого діяча мистецтв України оцінено внесок у розвиток театру нашого молодого земляка Сергія Бєльського. Про літо числення Кривого Рогу. Сьогодні в краєзнавчому музеї відкрилася експозиція, що містить нові матеріали стосовно дати заснування міста. Соловейку України студентки музучилища привезли перемоги до Кривого Рогу із всеукраїнського конкурсу естрадної пісні. Завтра у Кривому Розі День жалоби. Криворіжці прощатимуться з Олексієм Вакульчуком. Заступник командира 2-ї танкової роти по роботі з особовим складом 17-ї окремої танкової бригади загинув, захищаючи цілісність України. Промислове та цивільне будівництво було справою його життя. Цьому він учився у гірничорудному інституті, горів цим, працюючи керівником проєктно-конструкторського відділу на Інгулецькому комбінаті, пізніше головним інженером проєктів у товаристві «Майнінг Інженіринг Центр». Та доля розпорядилася інакше. Півроку тому будівничий став військовим. На початку серпня Олексій Вакульчук був мобілізований. 6 лютого життя 44-річного старшого лейтенанта обірвалося. Добрий і порядний, готовий підставити своє плече у важку хвилину. Так згадують його товариші по службі, колеги, однокласники і вчителі 102-ї школи. Героєм навіки залишиться син, чоловік і батько для рідних і для усіх земляків. Посмертно Олексій Вакульчук нагороджений відзнакою за заслуги перед містом. Церемонія прощання відбудеться 3 квітня о 12-й годині на проспекті Перемоги, 30. 1 квітня в Україні підвищилися тарифи на газ, тепло, світло і гарячу воду. Таке рішення прийнято Національною комісією, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Прийняті на державному рівні зміни торкнуться і криворіжців, більше в коментарі начальника міського управління благоустрою та житлової політики. Вартість комунальних послуг для будь-яких підприємств, незалежно хто надає ці комунальні послуги для населення, встановлюються не органами місцевого самоврядування, а ці повноваження щодо встановлення вартості послуг, розгляду документів, відповідно винесення постанов, віднесені до повноважень Національної комісії з регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. За результатами розгляду матеріалів, які надаються відповідними підприємствами або встановлюються по відповідній галузі, як це прийнято у цих двох випадках по електроенергії, по газопостачанню, приймаються відповідні розпорядчі документи у вигляді постанов, які обов'язково реєструються в Міністерстві юстиції. Тобто ці документи, які приймаються Національною комісією з державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, вони є обов'язковими для виконання всіми суб'єктами господарювання, а також всіми споживачами в межах всієї держави, не тільки в межах міста Кривого Рогу. Так, наприклад, два документи, які регулюють ці взаємовідносини, постанова Національної комісії від 3 березня 2015 року за номером 583, є постанова Національної комісії з регулювання у сфері енергетики та комунального послуг про встановлення роздрібних цін на природний газ, що використовується для потреб населення. Також, що стосується безпосередньо електроенергії, це також постанова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг від 26 лютого 2015 року за номером 220 про встановлення тарифів на електроенергію, що відпускається населенню. Не встановлений єдиний тариф в межах України. Справа в тому, що якщо говорити про електроенергію, то в даному випадку цією постановою прописано декілька етапів підвищення або зміни розміру тарифів на електроенергію, що відпускається населенню. А що стосується газопостачання, самої постанови Національної комісії визначено категорії споживачів, категорійні залежно від обсягу, залежності від умов проживання, залежності від того ж самого приладів опалення або способу опалення в багатоквартирних будинках, в приватній забудівлі і так далі. Тому в даному випадку я хочу сказати, що
з мешканцям необхідно детально для того, щоб зрозуміти, по якій вартості, по якій категорії платити, що ці всі питання вони врегульовані чітко постановами Національної комісії у сфері регулювання енергетики та комунальних послуг, які сьогодні є в вільному доступі в мережі інтернет. І чітко конкретизовано по періодам, чітко конкретизовано по категоріям споживачів, чітко конкретизовано по вартості по кожній категорії споживачів. Тому для того, щоб чітко розуміти і володіти інформацією, бажано ознайомитися з містом цих постанов Національної комісії, для того, щоб визначити, до якої категорії, в якому розмірі споживачам сплачувати за ті або інші, ну, за, в даному випадку, за електроенергію та за природний газ для потреб самих побутових споживачів. Ситуацію з підвищенням тарифів на основні комунальні послуги прокоментував народний депутат України, заступник голови фракції «Опозиційного блоку» Олександр Вілкул. Вступили в силу повышенные тарифы, больше, чем в 3 раза тарифы на газ, на 70% тарифы на тепло, на 50% тарифы на электричество повысились. И еще и с 1 апреля забрали 15% пенсии у работающих пенсионеров, а в некоторых категориях, таких как работающие пенсионеры-силовики, 100% пенсии. Около 40% научных пенсий. Самое плохое, что в этой ситуации еще стопорится экономика. Потому что люди должны будут выбирать, купить ребенку кусок колбасы или купить что-нибудь в магазине. Или обогреть квартиру. Это еще уменьшит покупки в магазинах, то есть уменьшит внутренний спрос и еще ухудшит состояние экономики, в котором мы находимся. У правительства один выход на самом деле. Это внедрение энергосберегающих технологий за бюджетные деньги, таким образом снижать энергозатраты и снижать тарифы. Мы сейчас обязательно должны поддержать базовые отрасли промышленности, восстановить хотя бы то, что было год назад, химия, металлургия, угольная отрасль, и постепенно переходить от сырьевой экономики к экономике более высоких технологий. Точное машиностроение, конкретные программы по развитию ракетной отрасли, IT-отрасли. Оборудование для энергоэффективных технологий может производиться в Украине. Это и котлы, это и энергосберегающие материалы. Поэтому реализация государственных программ, кроме того, что снизит энергопотребление, еще и даст толчок отраслям нашей промышленности. Цьогоріч з міського бюджету буде виділено 700 тисяч гривень на поточний ремонт мостів і шляхопроводів. Зокрема, вже приводиться до ладу міст, котрий з'єднує селище Рахманівка та Степове із Кривим Рогом. Про хід робіт на об'єкті сьогодні дізнавалися наші журналісти. Щоб дістатися Кривого Рогу, жителі селища Рахманівка та Степове змушені долати ось такі дорожні перепони. Вибору не мають, адже цей міст є чи не єдиним способом виїхати з цих населених пунктів. Без цього мостика, ну, в общем, нету соєднення. Поэтому этот мостик очень важен для нас, и без него мы как без рук. И автобусы, соединение с городом, к которому мы обращаемся все время, аптека, банковские услуги, социальные услуги, которые мы постоянно їздим через этот мостик. Вщент розбите автівками дорожнє покриття та сумнівного вигляду опорні елементи давно викликали нарікання. Додала свого і погода. В результаті цей шлях став не лише некомфортним, а й небезпечним. Розвалилася бутова кладка під мостом, вимило цими дощами, там ливні були якісь, вимило, значить, камні всі там завалилися внутрі, ну, під низом завалилися. Їх потрібно відновити. Пішохідна дорожка, яка прогнила, завалилася, значить, а те ж самі перила тут поснімали частично. Частично щось залишилося. Будемо нове перила ставити і колесо-отбой ставити. Під низом ще буде усилення балок. Роботи з реконструкції триватимуть близько місяця, тож вже в травні місцеві мешканці зможуть оцінити переваги мосту, котрий матиме новий вигляд. Учора на території Кривого Рогу стартував місячник добровільної здачі зброї. Триватиме він з 1 по 30 квітня, куди звертатися бажаючим взяти участь у цьому заході, далі в коментарях фахівців. Граждане Кривого Рога, которые заявили желание сдать добровольно оружие, боеприпасы к нему, взрывчатые материалы, освобождаются от криминальной ответственности. Также изъявившие желание сдать оружие гладкоствольное, мысливское, могут зарегистрировать данное ружье на свое имя в законном порядке. Усі ці заходи спрямовані на протидію незаконному розповсюдженню зброї, боєприпасів, вибухових речовин та профілактику злочинів з їхнім використанням. Тому з питань добровільної здачі зброї звертатися потрібно до Криворізького міського управління МВС або в районні відділи міліції. Усіх громадян, які мають незареєстровану вогнепальну, газову,
холодну та іншу зброю, а також громадян, які знайшли зброю та боєприпасів в часи Другої світової війни, просимо звернутися до працівників лінійного відділу міліції на станції Кривий Ріг головний за адресою Кривий Ріг, привокзальна 15. Громадяни звільняються від адміністративної та кримінальної відповідальності за частиною 3 263 статті Кримінального кодексу України, якщо вони добровільно здали органам влади зброю, бойові боєприпаси, вибухові речовини та пристрої. Заклади освіти проходять перевірки різних рівнів і форм. Крім атестації педагогічних кадрів і навчального закладу в цілому, цьогоріч уперше проводиться атестація керівників, директорів шкіл та завідуючих дошкільними навчальними закладами. Як атестували освітян Дзержинського та Центрально-міського районів, бачили наші журналісти. Атестація керівників закладів освіти має на меті ретельний відбір персоналу, адже саме від очільника загальноосвітнього чи дошкільного закладу великою мірою залежить успішна робота школи чи садочка. Важно, чтобы руководитель был действительно лидером, сумел повести за собой весь педагогический коллектив, объединить их одной здоровой конструктивной идеей, консолидировать все здоровые силы, объединиться с родительской общественностью, суметь где-то как-то объединить и детский коллектив вокруг какой-то конструктивной идеи и действительно создать в наших учебных заведениях такой микроклимат, который позволит нашу молодежь воспитать мудрой, доброй, интеллектуальной и чтобы они завтра смогли наш город сделать еще лучше. Під час атестації комісія розглядає характеристику керівника. Їй надають батьківська громада та методисти районних відділів освіти. Відбувається моніторинг діяльності за попередній рік. До уваги беруться як показники успішності учнів, результати зовнішнього оцінювання та участь в олімпіадах, так і можливості для творчої самореалізації дітей. Оцінюють і компетентність керівника в питаннях господарської діяльності. Кожен керівник навчального закладу має представити себе як керівника і представити свій навчальний заклад, його наробки, його перемоги. Кожен керівник може представити не тільки свою роботу, але і, звичайно, досягнення своїх учнів, свого навчального закладу. Наш навчальний заклад – специфікою спортивного такого напрямку. У нас працюють на базі нашого закладу хокейні класи і класи з футболу. Як і жоден іспит, атестація керівників закладів освіти не пройшла без хвилювань. Актуальне для учасників атестації питання, що буде з керівниками, у діяльності яких атестаційна комісія виявить суттєві недоліки. Придеться йому, мабуть, щось вибрати в житті для себе інше. Бути звичайним, рядовим працівником отраслі. Ми пропонуємо йому робоче місце. Может быть, в качестве учителя, потому что каждый из них имеет педагогическое образование. То, что руководитель не аттестуется, это будет прецедент. Атестация освітян відбудеться в усіх районах міста. У Кривому Розі пройшов семінар для молодих лідерів з розвитку місцевої демократії. Ініціатором його стала депутат міськради Оксана Шевчик. Знаннями, отриманими на третьому світовому форумі з розвитку демократії, що проходив у Франції, вона вирішила поділитися з молоддю. Основною темою семінару стало поширення культури демократії шляхом обізнаності молодих громадських лідерів стосовно принципів місцевої, регіональної демократії та розвитку їхніх навичок. Далі у сюжеті. Депутат Криворізької міської ради Оксана Шевчик побувала у листопаді минулого року у Страсбурзі у складі української делегації на третьому світовому форумі з розвитку демократії. Ініціатором цієї подорожі виступила Рада Європи. Всього ж на форум з'їхалося більше тисячі учасників з 80 країн світу. За 5 днів перебування у Франції наша землячка відвідала багато практичних семінарів, а також познайомилася з державними та місцевими діячами. Все це вилилося у ціні пізнання, які було б несправедливо тримати при собі, говорить Оксана Шевчик. Тому й виникла ідея провести у Кривому Розі семінар для молодих лідерів з розвитку місцевої демократії. Цель семінару – це заінтересувати людей, заінтересувати іменно молодь, щоб вона пішла в політику, навчити їх іменно, як боротися за свою демократію тими навіть речагами, які у нас є, їх достатньо. Але із-за багатого незнання, я ж говорю, вони просто об цьому не знають. Тому, побив в Страсбурзі, було б з моєї сторони преступлением не поділитися тими впечатленнями, які я бачила від Ради Європи, Конгрес місцевих властей, місцевих рад. Тобто ми будемо розказувати, починаючи, що таке Європейський Союз, що таке ПАРЕ, що таке Європейський суд з прав людини. Ну і, звісно, будемо давати практичні рекомендації.
На семінар Оксана Шевчик запросила у якості лекторів Ольгу Славіну та Олександра Ковтуна. Ці молоді люди були слухачами семінарів під егідою Ради Європи, які з успіхом пройшли у Києві. Тому вони впевнені у тому, що таке спілкування з місцевими молодими лідерами вкрай ефективне. Во-первых, появляется мотивация у людей. Им хочется чем-то заниматься, им хочется быть вовлеченными в процесс принятия решений политических на местном уровне. Им хочется самим формировать и воплощать какие-то преобразования. Наше сподівання на те, що все-таки ті знання, які ми отримали безпосередньо, перебуваючи на семінарі в Дніпропетровську, ми їх передамо безпосередньо нашій громаді Криворізькій, і це буде спонукати їх до нових активних дій, до тих дій, які повинні все ж таки змінити наше суспільство, і ці зміни повинні піти на покращення життя в нашому суспільстві. Цікаво було почути від учасників семінару, чого вони чекають від спілкування. Я прийшла на семінар з метою отримання нових знань, з отриманням нових яких певних емоцій від проведення семінару, розвинути собі можливо якісь якості, звісно, більше дізнатися про тему даного семінару, про демократизм. На семінарі торкнулися таких тем, як презентація Європейського суду з прав людини, децентралізація на місцях, участь у боротьбі з корупцією та технології government relations для громадських та місцевих активістів. Загалом, за словами організаторів семінару, за основну мету вони ставили надати конкретні рекомендації слухачам щодо того, як місцеві лідери і громадське суспільство можуть об'єднати свої зусилля, щоб краще відповідати потребам громадян. І, звичайно, підвищити обізнаність учасників семінару про європейські принципи місцевої демократії. 2 квітня – Міжнародний день поширення інформації про аутизм. В Кривому Розі сьогодні пройшла акція з метою залучення якомога більше уваги громадськості до цієї проблеми. Як можна підтримати дітей та дорослих, які живуть з аутизмом, тепер знають наші кореспонденти. За офіційною статистикою, в нашому місті проживає майже 60 осіб, які мають синдром Аспергера. Активісти, що організували акцію на підтримку таких людей, вважають, нині у нашому суспільстві ці проблеми приділяються вкрай мало уваги. Часом люди навіть не здогадуються про існування такого явища, як аутизм. Тому першочерговим завданням заходу є інформування населення та привернення якомога більшої уваги громадськості до проблем аутичності. Ні батьки, ні діти, вони не нуждаються в співчутті. Вони нуждаються в конкретній підтримці, підтримці вокруг людей, підтримці образування, підтримці медицини. І також людей, які заінтересовані в тому, щоб в нашому обществі ці діти, вони теж могли себе реалізувати. Тобто їх нарушення соціалізації, комунікації, це є найбільшою проблемою. І в наші дні, в нашому Кривому Розі, створилася нова організація батьків, яка об'єднала зараз всіх, і діток, і батьків, зв'язаних з цим синдромом. Така акція в нашому місті проходить вперше. Ініціювали її батьки дітей, які страждають на аутизм. Вони кажуть, що в повсякденному житті такі діти стикаються з багатьма проблемами, переважно через брак інформації стосовно цього явища. Такі люди, а особливо діти, вкрай потребують адекватного сприйняття суспільством неординарної особистості аутиста. Нам не разрешают нигде учиться, нас отправляют домой на индивидуальное образование. А таких детей ни в коем случае нельзя отправлять домой, они должны находиться в обществе, они должны вместе с другими детьми быть. Вот в этом проблема. Моему ребенку сейчас 8 лет, но еще в 4 года он знал все страны мира, все их столицы, все флаги, моря, океаны, названия, все течения, названия всех течений, планеты. Ну, то есть объемы памяти безграничны. Если научиться правильно использовать их возможности, это не будет больше проблемой обществу, а будет только помощь. До акції активісти підготувалися заздалегідь. У цей день вони привертали увагу городян блакитними повітряними кульками, а всім перехожим роздавали інформаційні буклети. 2 числа – день розповсюдження інформації про проблеми аутизму. Тому ми сьогодні ділимося з усіма, щоб всі люди знали, що є такі у нас діти. Ну і якщо вдруг у когось є такі признаки, щоб обращались к нам. Є тут телефончики, так що дзвоніть, ми вам поможемо. Активісти кажуть, що завдяки таким акціям інформаційну завісу вдасться трішки підняти. І суспільство стане більш толерантно ставитися до особливих аутичних людей. Це ще не всі новини на сьогодні. У другій частині випуску про таке.
На порозі Світлої Пасхи у храмі святого великомученика Пантелеймона прихожани почули духовні настанови єпископа Дніпропетровського і Криворізького Симеона. Майстер пластики – званням заслуженого діяча мистецтв України оцінено внесок у розвиток театру нашого молодого земляка Сергія Більського. Про літо числення Кривого Рогу. Сьогодні в краєзнавчому музеї відкрилася експозиція, що містить нові матеріали стосовно дати заснування міста. Соловейку України студентки музучилища привезли перемоги до Кривого Рогу із всеукраїнського конкурсу естрадної пісні. Православні готуються до одного із найбільших свят – Великодня. Напередодні Страсного тижня до Кривого Рогу завітав керуючий Дніпропетровською єпархією Української православної церкви Київського патріархату єпископ Дніпропетровський і Криворізький Симеон. Наставляв, як готуватися до Пасхи, говорив про духовну весну у нашій країні та пробудження українців у найскладніші часи. Нині ми на порозі Страсної Седмиці. Це тиждень, коли Ісус Христос страждав за наші гріхи, приніс себе в жертву, аби врятувати наші душі, каже єпископ Дніпропетровський та Криворізький Симеон. У Великий піст він відвідав Криворізький храм святого великомученика Пантелеймона. Священик закликає всіх знайти, бодай, трохи часу для Бога, відвідати храм, помолитися, сповідатися і зустрічати Пасху чистим та світлим. Сакральний тиждень, такий тиждень духовного пробудження, я би так сказав. Це духовна весна, яка лине в наше вже сьогодення, вона теж через церкву і через ці богослужіння хоче завітати до кожного в душу. Цей піст є особливий дуже, бо ми під час цього посту особливо звершуємо молитву за Україну. Ви знаєте, що Українська православна церква Київського патріархату, як ніхто інший, перебуває з воїнами, починаючи з першого дня зони АТО, до того на Майдані перебувала, і піднесена особлива молитва. Ми під час кожного богослужіння звершуємо молитву за Україну колінно-преклонну. Ми сьогодні разом перебуваємо з воїнами АТО і просимо допомоги, щоб Господь Милосердний зупинив оце кровопролиття. І, безперечно, ми сьогодні з волонтерами, духовенство сьогодні, капелани, на передовій. Церква, як ніколи сьогодні, повинна максимально зібратися і молитися, і просити у Бога прощення, і просити миру для нашого рідної землі. Піст, за словами єпископа Симеона, нам дається для того, аби перемогти якісь свої звички, змінити свою духовну природу. І не лише піст, але й увесь рік стали особливими для всіх українців, бо вони перемогли байдужість до майбутнього своєї батьківщини, відкрили очі і простягнули руку побратимам, яким іще важче. Біда нас об'єднала як націю, і вся православна церква згодом об'єднається, вважає священник. Думаю, час об'єднання буде швидкий, але залежить це все від нас з вами. Що я зробив для того, щоб церква була єдина? Тому що ми завжди чекаємо, що політики повинні об'єднати церкву, ще хтось. Ні, повинні об'єднатися ми, в першу чергу, з вами. Ми повинні бути чуйніші один до одного, ми повинні любити один одного. От зауважте, що ми все ж таки проснулися. Якщо, наприклад, подивитися 2 роки тому назад, ми і знати не знали, що в нас є стільки волонтерський такий рух. Тобто ми проснулися. Я хотів би побажати українцям, і українцям, всім віруючим людям, щоб ми дійсно такими залишались чуйними, щоб ми чули один одного, ми чули голос Божий. Єпархія активно розвивається, і з кожним днем патріотично налаштованих вірян стає все більше, розповідає єпископ. Дніпропетровська єпархія, Кривий Ріг, безперечно, є храмів достатньо. Віруючі, які люблять українську церкву. Вона сьогодні тут достатньо розвивається. Я знаю, що відкриваються і парафії нові. І вірю в те, що Дніпропетровська єпархія, яка сьогодні так встає рушійно на ноги, тому що в єпархії сьогодні нараховується понад 240 парафій, і десь біля 300 чоловік духовенства. Вона сьогодні стає максимальною єпархією. Люди потребують почути українське богослужіння, тобто богослужіння на рідній мові. Ми маємо перебороти те, що нас розділяло. Настав час єдності, вірить єпископ Симеон. Він переконаний, якщо будувати країну із вірою в Бога, то таки запанує над нашою землею Божа благодать, мир та любов.
Літочислення Кривого Рогу – тема досить суперечлива. Останні знахідки і дослідження істориків-пошуковців представили матеріали, які можуть відчутно додати віку нашому місту. Розкопки науковців стали експонатами виставки, що відкрилася сьогодні у краєзнавчому музеї, тож нині з висновками вчених може ознайомитися кожен зацікавлений. Детальніше про вік міста і виставку у сюжеті. Традиційно роком заснування Кривого Рогу вважається 1775, коли місто згадується в описі поштових станцій, заснованих вздовж річки Інгулець. Але за останні 40 років було знайдено чимало матеріалів, які піддають сумнівам точність такого датування. Саме їм присвячена відкрита сьогодні у міському краєзнавчому музеї експозиція про літочислення Кривого Рогу, нові матеріали щодо заснування міста. З'явилася ціла маса нових документів, як архівних, так і історіографічних. Картографічні матеріали відшукані, де є Кривий Ріг на більш ранніх етапах якби, свого розвитку. Також цінним підґрунтям до передатування є знахідки в результаті археологічних розкопок і шурфувань в старій частині міста. На огляд широкого загалу виставлено копії архівних документів, де Кривий Ріг згадується раніше 1775 року. Це ряд статистичних земських видань та публікація матеріалів Запорізького війська, матеріали з архіву Гавриїла Розанова, церковного історика і архієпископа, формулярний список Миколаївської церкви, що була заснована ще в 1761 році. В результаті пошукових робіт на території міста нашими науковцями були знайдені предмети, що значно старші за офіційний вік Кривого Рогу. Старовинна монета з поховання, уламки керамічної облицювальної плитки для печей, залізні ковані цвяхи, скалки гутових скляних кахелів – всі вони мають свій вік і є підставами для перегляду датування. На нашій виставці представлені експонати, які раніше не виставлялися. Серед них хочеться назвати монету номіналом денга, яка карбувалася в Російській імперії з 1731 року. І така монета у нас була знайдена в похованні номер 3 старовинного кладовища на вулиці Жовтневій. Крім того, тут представлені експонати такі, як скло, гутне скло. Це частини склянок, пляшок, ренських пляшок для вина, ручки від склянок – це індивідуальний посуд. І весь цей посуд спеціалісти датують кінцем 17-го, першої третини 18 століття. На основі представлених експонатів працівники музею висувають припущення, що Кривий Ріг був заснований 1730 року. Звісно, згадки про козацькі зимівники на території міста датуються ще серединою 17 століття, але потрібні докази і їх пошук – завдання для майбутніх поколінь краєзнавців та істориків. Всі, хто цікавиться минулим нашого міста та прагне на власні очі побачити документи та артефакти, що свідчать про заниженість його віку, можуть ознайомитись з представленими в експозиції Криворізького краєзнавчого музею матеріалами до кінця травня. У Кривому Розі пройшов п'ятий міський турнір «Юний географ 2015». Цьогоріч інтелектуальний конкурс, що традиційно проходив у 124-й школі, зібрав рекордну кількість команд. Щороку шанувальники подорожі та пригод з різних шкіл міста змагаються у знанні географії. Голова журі інтелектуального турніру Володимир Казаков переконаний, саме серед цих юних знавців географії є майбутні професори. Також він відзначив, наскільки важлива місія цього та подібних турнірів – прищеплювати дітям жагу до знань та першовідкриттів. А про високий рівень підготовки учасників цьогорічного міського турніру сумнівів немає. Збираються, як правило, сюди не менше 10, а то й 12, як цього року, команд, які представляють самі різноманітні середні навчальні заклади нашого міста. Турнір проходить надзвичайно жваво, цікаво. Там самі різноманітні такі творчі, креативні завдання. Це щось таке поєднання, як таких інтелектуальних завдань з одного боку, і гри «Щоди коли», і брейнрінгу. Таку концентрацію бачити розумних, здібних, талановитих людей, мабуть, це шматочок щастя для наставника. У цьому турнірі беру участь уже не вперше. У тому році наша команда перемогла. Я дуже сподіваюся, що ми у цьому році покажемо гідний результат. Мені найбільше тут подобається географічний аукціон, тому що це тут виявляється найбільш сильні сторони усіх учасників. Мені подобається географія, і я сподіваюся пов'язати з цим свою майбутню професію. Виступаю я на цьому турнірі вже другий рік. В прошлому, думаю, взяли третє місце. Нам очень понравился этот турнир, потому что он помогает нам развиваться в плане географии. В этом году мы хотим, конечно, победить.
Конкуренція і справді була серйозною. Варто відзначити, що команди практично безпомилково відповідали на запитання та вправно виконували всі завдання конкурсу. А перемогла цього року команда 95-ї гімназії. Указом президента України від 27 березня артисту, провідному майстру сцени Криворізького театру музично-пластичних мистецтв Академія руху Сергію Бєльському було присвоєно звання «Заслуженого діяча мистецтв України». Так держава і мистецька громада оцінили заслуги молодого талановитого криворіжця у розвитку українського театрального мистецтва. Наші кореспонденти не оминули нагоди привітати Сергія Бєльського особисто і розпитати, чим найближчим часом він радуватиме криворізьких театралів. За останні 5 років провідний актор театру Академія руху Сергій Бєльський набрав таку потужну творчу ходу, що його вже не зупинити. Про це говорять всі ті, хто працює з ним на сцені. Цей запал він переніс на режисуру і вже встиг здивувати глядача своєю інтерпретацією деяких класичних творів та грою акторів у них. Це оцінили поважні метри українського мистецтва. На минулорічному фестивалі театрального мистецтва Придніпров'я Січеславна молодий режисер взяв гран-при за виставу «Пер Гюнт». З останніх же його масштабних акторських робіт це гра у виставі «Дідух». Її Академія руху представляє на цьогорічному фестивалі Січеславна. Сергій Бєльський зізнається, весь трагізм життя героїв він переживає як власний. Із нескольких сцен состоїть спектакль, і практично в кожній сцені по вбивству, то ли по смерті. Тобто, я, ну, основний відпечаток, воно так якби такий складно. Найкраще, звісно, коли ти яким-то ролям, там, в силу обстоятельств, як робить папа, ми повертаємося до деяким роботам. То спустя время ты уже как бы на эту же роль, на этот же материал смотришь по-другому. Потому что плюс меняется жизненный опыт, круг ну, ты, образов, которыми ты мыслишь. То есть и оно намного уже как бы интереснее. Тиждень тому Сергію Бєльському було присвоєно звання заслуженого діяча мистецтв України. Цю творчу перемогу він розділяє зі своїми батьками та колегами по театру. Я хотів би выразить слова благодарности и своим родителям, потому что они этот театр сделали, и своим коллегам-артистам, потому что ничего бы, может быть, оно и не вышло, потому что театр – это коллективное творчество, и от многих людей, которых даже зритель никогда не видит, не слышит, и не увидит, и не услышит. И точно так же, как и отец получал звание. Да, это его труд, но ну, как бы с ним все ясно, а со мной немножко не так. То есть я благодарен этим людям, которые в разный период времени работали вместе со мной, и я работал вместе с ними. Заступник директора театру Антоніна Бєльська вважає, що така висока оцінка з боку держави та діячів мистецтв ще більше стимулюватиме молодого режисера на пошуки свого «я» у мистецтві. Я рада очень за Сергія і вважаю, що він заслужив це звання, тому що він вже ставить самостійно спектаклі. Він сьогодні працює в парі з Олександром Геннадійовичем. Він дуже багато приносить ідей інтересних в постановці наших нових спектаклів. Він ведучий артист театру, він стоїть рядом зі всіма на сцені і ніколи не уходить від проблем. Зараз ми знаходимося в стадії капітального ремонту. Всі вопросы, что касается светового оформления сцены, зрительного зала, звукового оформления, это все он консультирует сегодня проектантов, рассказывает, потому что он знает каждый уголочек в этом здании. Зараз молодий заслужений діяч мистецтв вчиться в аспірантурі Харківської академії культури, грає на сцені і будує плани щодо нових вистав. Та ще встигає передавати свої знання юним акторам, які вже зараз хочуть бути схожими на Бєльського молодшого. Сегодня он работает с коллективом в плане подготовки по сценическому фехтованию ребят. Он ведет практический курс с ребятами по этому виду сценического движения, по которому он прошел стажировку в Санкт-Петербургской академии театрального искусства у мэтра Оливанова, вот, ученика основателя сценической школы движения бывшего Советского Союза Ивана Эдмундовича Коха. Вот. Сегодня это очень важно, потому что мы с Александром Игнатьевичем были первопроходцами в этом искусстве. Сергею немножечко проще, он опирается на опыт отца, на мой какой-то опыт, и я думаю, что он достигнет большего, нежели мы.
Сам Сергій Бєльський впевнений, що найвдаліші ролі та постановки в нього ще попереду. А глядачам бажає тільки позитивного настрою щоразу від гостин у академіків. Приходите в театр, ви обов'язково його полюбите. Ви замітите, як останавливається час і застиває дихання, і серце б'ється чаще. Приходите в театр. Одразу дві студентки Криворізького музучилища вибороли перші місця у 5-му всеукраїнському конкурсі естрадної пісні «Соловейко України», котрий засновано президентським фондом Леніда Кучми «Україна». Про свою участь у конкурсі вокалістки розповіли нашим журналістам. Виступові на великій професійній сцені у Миргороді передував жорсткий відбір. Після заочного туру лише дві студентки Криворізького музучилища Анастасія Власенко та Катерина Федій вибороли право представляти Дніпропетровщину на всеукраїнському конкурсі «Соловейко України». Викладач, котра працює з дівчатами, вважає, що ретельна комплексна підготовка сприяла яскравому виступові й перемогам. В нашому училищі взагалі на всіх відділах пропагандируется, скажем, такое академическое образование музыкальное. Ну, и это касается и эстрадного отделения тоже. И вот благодаря как бы вот этим вот высоким таким высоким стандартам девочки уже на втором курсе, которые трудятся, которые стараются, приобретают вот эти знания, ну, которые потом могут уже демонстрировать. Мои студентки учатся всего лишь на втором курсе. Отметили их высокий профессиональный уровень. Для меня это очень приятно, как для их педагога. Успіх на конкурсі не привід розслаблятись, говорять дівчата. Аби здобувати перемоги і в подальшому, потрібно багато працювати. Я займаюся естрадним вокалом вже 6 років. Поступила в училище музикальне на естрадний вокал, тому що, ну, це моє. Другого я не вмію. Я зараз поки що вчусь для того, щоб набити, ну, як говорять, руку. Я набиваю як свій голос. Я вчусь, а потім тільки я буду вже как бы достигать каких-то вершин. Очень хочу стать заслуженной артисткой Украины и быть профессиональной вокалисткой. Для этого я участвую в разных конкурсах. Окрім першого місця, Анастасія Власенко отримала додаткове заохочення – право на пошиття дизайнерської сукні, оскільки конкурс бігся у часі з днем народження дівчини. Учасниці відзначають теплий прийом і професіоналізм суддів, тож залюбки братимуть участь і в інших конкурсах, організованих фондом «Україна», найближчий з яких відбудеться вже восени. А поки – час для репетицій. А наш час на сьогодні вичерпано. З вами була Анна Паукова. Прощаюся до завтра. Свіжі новини у цій же порі. На все добре. Бережіть себе і тих, кого любите.